Приїхали до Березова. Але погода така нельотна, що капі. Є. Їхали з дому, так не мило. Є файний жеребець. Не продаєшся, так? Не продаю. Ми так знімаємо просто. По п'ятий рік інстаурований 16-го року, то його рік, то документи на нього і все. 5 років жеребцеве. Файний жеребець. Є! Yeah. Які у нас сніги повипадали, а? Сильніші. Фе снігу за ніч всадило, а? Снігу капець, по коліну. Треша його добре вчити їхати, він ще добре думіє. Файний жеребець. Але є, тут є до колі з тим малим його. Що ти це? А? У парі їде, ні? Так. Ти я не бій самим їх, самим тягаю у лісі, бо то ж тим нема чим тягати. Той хоч більший, але тим нема чим тягати. То молодий. Є. То й цей молодий. Ти вже їх пускав зрання, ні? Пускав він. Є. Файний жеребець. Не бідов, ні? Номерований. Кажеш, що є документи, так? Так. Є. Хочеш мене усідити? Є. Физ, зима серйозна у нас така. Зараз ще виведе другого. Найцятрих піднімає. Физ не погодило нам сьогодні, але... Чого тут таких коней є, що... Як десь завезли? Стій, май. Спокійний, не б'я, не кусай. Наліпає. Кове бухтовань. Ого, звідси так таки ліпить, що... Що поховається? Файно, тепер би в сани, ні? Треба сани вибирати. У мене теж, у мене сани під сіном, діти вже кричуть це, я не знаю, я маю, як я маю викинути їх. Та нема, та земля не замерзла під спод. То передають морози, може бути. Та зараз якийсь бред, та ловить дров. То і так під цим десь, кінь стає, а трава. Трава чиста. Файний жеребець. Десь за малим? Ага. Зараз молодого ще виведе. Бляха, як це вітер. Там малий, там півтора року, 22 травня саме ніколи йому 2 роки. Це молодий, молодший. Але він і того вещий. Ну правда, він ще не такого складу, він вже буде аж... Вже десь 4 роки буде хай. Але я підкував тепер перший раз його. Теж файний. Це жеребець чи ні? Жеребець, так. Покажеш зараз упріш? Що? Упріш, покажеш? Зараз покажу. Ті кантарі, що, ну, ті капустри, ну, що це? Але хіба б не ставить, там ще лошечка є. Що? Лошечка швагров. Та чекай, я вже цього познімаю, що виведеш ще є? Ну, але я її пушту так, там коло стаї. Коло нега? Ні, зараз там, є. Десь як та сніг. Є! Він набрав снігу, ти. Треба переховувати зараз на зимові до світу. Бо то налипає, сніг липне. Ну то є ще лошечка зараз випустити. Що ж там так вітер сильний з того боку. Треба було її взяти за ним сюди. А тут сітки. Йдемо туди, покажеш краці. Шлеї маєш файні? Шлеї? Ай, піштєві. Добре, нам. Ти шо лиш, я тут як важно, я з підтупками, я тут... Блядь, йдемо, хоч не. Це сонне погода, капець. Сніг такий. Стій. Жеребець в тайне. Ще є лошечка. Зараз випусти. Та хто двері робив? Хто двері робив?
пішла в сніги. А лише ті перші всі? Ще не була? Але була, коли 12 березня. Рано не пускав її? Ну, вона була, але так сніг на трубу і ще так є. Покажи тільки. Так же я взяв рукавець, та аж руку холодно. Які сніги у нас, а? Такі як у мене, польські. Треба, що зубалі одне хвайних на друге. Тут є. У мене теж одні такі зубали, одні польські. Такі, о. Ти кажеш, ти сам поплів ті. Ті, що на коні? Так. А ті зручані? То найліпше на одяру, вони то найліпше чують. То за те прищіпає їм? Він трохи прищіпає, вони такі чарні від того ж. Файні. На конях вони взагалі капець файні. Я вбирав, у мене теж є такі. Покажеш, ще шли якісь? Мій мої шкільні. Та тут прості шлейки, що я в ліс їжджу, такі, як у всіх, там у вас, це, ну, цей чоловік з Косова, що ще й. Такі, що в ліс їздю. Той Васильці? Так. Він же дорого теж хоче, по чому? То колись дешевше. Я знаю, кілько, 1800 чи що вже вийшли. А шкірні? Шкірні. Такі прості, які тут висорки. Ще подивимося на шкірні. Шкода, що сани не викинені. Ще такі моя шкірі. А це хто ще є? Хто шив? А мені дали. Це ті, що ми виділи, так? Так, кінці. Це під постель легко класти. Тут є це? Всередині що? Фані, це на чорних коней колишніві. Непогано. Такі на пару, ніби моцні, але це не доліз. Не є аж такі, так? Щось маєш ще? Купиш? Ну, пришні, сідло ще є, дзвінки, я таке. Показуй, що маєш. А то трайте тут туди в хаті. Маєш шелести чи маю, дзвінки? Такі, ну, дзвінки маю. Бо то хтось шукав шелестів. Але ні дзвінків, а тих. Ну, шелестів закритих. О, дзвінки маю шелестів. Лапа, ще ще один маю, але у кумов паньках. А ну, вставай з того боку там. Мете мене. Комплект. Ні, це вони не однакові. Ні, це більше, це ж у мій центральні. У мене є ще тонче, але то саме краще вони двоє, та вони у кума у банька. У мене треба ще дзвінків. Це вже є на колі до тим їхати. Я, батьєк сам. Шляк би тебе штат трасу. Ти доброго нічого не зробиш, мене з тим батогом у праці така посрать. Звідси, блядь, цей приїхав, я познаний і зробив збит. То ще відкручуй. Не, вломив іди. Ні, я відкручуюсь, то здвоє трет. То він був удар, я то був, бо, то був коротше, то він... Файний батіх, але вже вломив. Мені мальчав один такий приватав, то вже... Батіх з Румунії. Буде вже буде на тенісі грати у хаті. Стефан взяв із бетки, зробив перед святом. Ні, доброго не зробиш. Зараз ще хлопець сідло покаже, має сідло. Зараз знесу. Дзвінки файні, ти не придаєш, ні? Ні. То будеш питатися, ні. Я не придаю, то а де тепер, хто тепер зробить? Перше з Миколаївщини цей робив буржу. Ті всі мені подобається, ну ще раз. Це ми би так зараз це... То що не сани не вібрали? Поїхали зараз, а сани ще не вібрали. Ніде йшли, нема нічого. Якби зараз були сани, ну... Гарно. Я теж польський. Сідло ще має. У мене є вся та попона під нога. Ти катайся, треба така верхова, що їздить. Все є, так? Все файно випоцоване. Це... Все, сідло рідко, що в порядку. Сідло теж не продаєш, ні? А я? Я завірю ті сідла замінів. У мене є, але старі вже такі подерті, потерті. А це нове сідло було. Один раз було у дружбах. Ні, я був раз у дружбах на нім, та й...
Та ще один раз зечу. Та й все. О, я би купив ще теж сідло собі файне. У мене вже такі потерті, одно тут, тут же перед. У мене є, купа напів, що підна. У мене є теж ті підна, я але ж в мене нема стримен цих, нема таких файних. У мене є залізні, знаєш? Що як паде з коня, то спогодиться. О, бля, дивись. Оце стримен. Видів? Якщо ногу задалеко забив. Народ, виділи? То тако собі зубнув творіюсь. А я хто так то? Це люкс. Я не вмію масти тепер реб'ячим жером. Не вижу, щоб аж блистити. А та така погода, що? Фрес, погода. Я з дому виїхав, то так не мило. Тепер так сніг ми теж купиться. Але що, ми поїхали вже далеко, мусимо бути такі. Так. От сама така опріш. Шкода, що це, якби був хлопець, в яких сани були, би прокатнулися з дзвінками. А що, якщо не їй, то що вчора сніг пішов, то й та цілу ніч йшла? Нічого, ще десь покатаємося. Кадись проїдемось. Добре, скоро добре. Будеш в Ютубі. Попереджую. Так що підписуйтеся, ставте лайки і будуть нові відео.